Добавляємо зараз чернівецьке національне університет, але я буду щирий, якщо я не попрошу все ж таки її бути разом з нами. Я прошу вас, перезвичайте, повірте мені, не я головний винуватець, а ці двічі рівні жінки. Декілька років тому назад був заснований консорціум університетів Республіки Молдова, Україна і Румунія. І була підписана угода з декількох завдань, якої було також розробка спільних наукових продуктів. І рік тому назад під час чергового засідання консорціуму в Ріасах виникла ідея якраз створення цього нас. Цього продукту. Normatu Kecvalda, când ați voi în 2011, a fost creat un consorțiu, este vorba despre o... Trebuie să traduce? Nu, cred. Nu. Mai potrivit. Я прошу вибачення, але я думаю, що наступний раз я буду більше розуміти. І виникла така потреба створення такого наукового продукту. Чим це науковий продукт? Чим він зацікавив науковців? Перш за все, що на сьогоднішній день, на жаль, в Україні слабко розвивається такий напрям правознавства, як порівняння правознавства. І серед них сфер порівняння правознавства є саме застосування історичного методу проведення історичних порівняльних досліджень. Карний кодекс Олександра Івана Куза для українського читача до сьогоднішнього часу був мало відомим, але для науковців він представляє інтерес тим, що це є перший кодекс, виданий земель.